Сморід, купи непотребу та пацюки. У Дніпрі вулицю Халтуріна в АНД районі мешканці перетворили на справжнє сміттєзвалище. Відходів так багато, що в контейнери не вміщуються, тож їх складують поряд з баками. Хто винен та що робити, з'ясовувала наша Марія Трибушенко. Пані Олена мешкає у цьому районі понад чверть століття і вже 8 років з вікон будинку спостерігає за стихійним сміттєзвалищем. Жінка розповідає, винні мешканці сусідніх вулиць та підприємства, які постійно звозять сюди непотріб. Викидають все – побутові відходи, будівельні матеріали та навіть старі меблі. У мене в неділю 5-копеечний кульочок мусора. Все. Я його в бак положила, і остальное у мене компостна яма. А тут же вивозять машинами. Машинами, як вечір, приїжджають машини, вигружають самосвали і з легкових мішків. Проте сморід та гидка картина навпроти будинку не єдина проблема, обурюються місцеві. Зі сміттєзвалища у двір біжать пацюки, а нещодавно тут сталася пожежа. Горіла. Це вже 6-й або 5-й раз сьогодні за цей рік пожар. У нас. А у нас двори, рядом дома. Цим ми дишимо. А раньше у нас здесь был шикарный район. Я не знаю, я вот здесь на углу живу. Я не понимаю, за что я плачу 31 гривну. Не понимаю, мне дышать нечем. Комунальники кажуть, сміття з баків вивозять щодня, за графіком. Натомість вивезення будівельних матеріалів – не їхня справа. Бо такого рядка немає в тарифі на послугу. Баки пусті, він вивозиться по графіку. То, что касаемо негабарита, 70% составляет строительный мусор, который мы не вывозим. Мы не должны его вывозить. Плюс отходы производства ближайших предприятий, которые здесь расположены. Договоров у них на вывоз нету. Но, тем не менее, эту свалку мы с периодичностью раз в 2 недели вывозим. Баками користуються, а ось сплачувати за послугу не поспішають, кажуть у міськраді. З понад 170 мешканців, які проживають поряд з майданчиком, куди викидають сміття, договори на вивіз побутових відходів мають лише 3 людей. На сьогоднішній день по зазначеним вулицям укладено по вулиці Халтуріна 1 договір на вивезення, по вулиці Васнєцова 1 договір на вивезення відходів, по вулиці Портова 1 договір укладено, по вулиці Осетинській жодного укладеного договору. Загальна сума за спожиті послуги за поточний період 2021 року становить понад 56 тисяч гривень. У міськраді Дніпра кажуть, у статті 152 адмінкодексу йдеться, якщо людина викидає сміття до контейнерів, а угоди на послугу не уклада, на неї чекає штраф – від 850 до 1200 гривень. Тому просять повідомляти про несумлінних споживачів на гарячу лінію за номером 056-732-12-12. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».